Паралімпійським чемпіоном мріє стати хлопчина, який два роки тому підірвався на міні у зоні АТО. Микола Нижниковський втратив руку та обидві ноги. Лікувався в Канаді, а тепер проходить реабілітацію в Енергодарі. Про незламний характер 13-річного хлопчика розкаже Дмитро Грінченко. Півтора року тому – День незалежності України. Тоді в новинах говорила насамперед не про свято, а про чотирьох дітей із Володарського на Донеччині. Хлопці підірвалися на снаряді. Двоє зазнали тяжких поранень. Чотирирічний Данилко Нижниковський загинув, а його старший брат Микола втратив обидві ноги і праву руку. Нині хлопчині 13. Це він не без допомоги долає сходи фізкультурно-оздоровчого комплексу в Енергодарі на Запоріжжі. Уже без допомоги плаває в басейні. Хоч тренери й наглядають. Займаюся, але не плаванням. Ну, просто прискочив. Я хочу стати паралімпійським чемпіоном. Канадські медики встановили йому протези. Тепер в Україні хлопчина проходить реабілітацію. Сложна ситуація не тільки фізично, але й морально, і психологічно. Поэтому нужно не тільки фізичні функції, а й психологічно, емоційно настроїти його. Ну, він молодець, входить в контакт, все добре, положительний, добрий дитина. Нині 13-літній Микола навчається в санаторній школі-інтернаті. Серед наставників – волонтери з регіонального центру для людей з особливими потребами. Ми з ним добре подружились, і тепер друг без друга нікуди. Коли на тренування батьки його привозять, і далі ми переодіваємося, знімаємо, одягаємо протези. Також на заїзді йому, якщо щось потрібно, одразу мені подзвонив, я прибігаю, допомагаю. Микола Нижниковський на пережите не зважає, готується стати плавцем-паралімпійцем. Мріє про чемпіонське золото. Дмитро Грінченко, Анастасія Полєшко, Олег Стригунов. Новини на Першому.